На Полтавщині тривога тривала понад 12 годин, а у сусідній Кіровоградщині внаслідок ворожої атаки пошкоджено кілька житлових будинків та є загиблий. Те, що серед головних новин сьогоднішнього інформаційного випуску. У студії для вас працює Роксолана Жукова. Вітаю. Наші журналісти готові розповісти про життя міста у їх баченні. Далі традиційно стислий огляд тем, про які піде мова сьогодні. Вартість проїзду на міжміське сполучення. Частина пасажирів вже платить більше. Інші ж ще їдуть за старим тарифом. Що про це думають пасажири та водії? Як не потрапити на гачок до шахраїв? Як вберегти пішоходу життя у темряві? Громадська організація «На крилах надії України» спільно з поліцією організувала такий собі майстер-клас. Вони мають знати, що ми чекаємо на їх деокупацію. У Кременчуці провели акцію солідарності з Бердянськом до Дня Приазовського міста. Члени бюджетної комісії зібралися на чергове засідання. Про що говорили? У ніч на 18 вересня російські окупанти завдали удару трьома керованими авіаційними ракетами Х-59-69 з повітряного простору окупованої Херсонщини та випустили 52 ударних БПЛА із районів Курськ-Єльськ, повідомляють у повітряних силах ЗСУ. У результаті протиповітряного бою збито 46 ударних БПЛА. Протиповітряна оборона працювала у Миколаївській, Херсонській, Черкаській, Кіровоградській, Київській, Вінницькій, Сумській та Полтавській областях. На Полтавщині тривога тривала понад 12 годин. На Полтавщині без влучань чи постраждалих, а от у сусідній Кіровоградщині внаслідок ворожої атаки пошкоджено кілька житлових будинків. У одному з дворів сталася пожежа. На жаль, є загиблий, повідомив у своєму телеграм-каналі очільник Кіровоградської ОВА Андрій Райкович. Також легкі поранення отримала 90-річна жінка. Ціллю ворожих атак росіян залишається також українська енергетика. І хоча нині графіки відключення світла досить помірні, а подекуди і зовсім відсутні, експерт із енергетики Геннадій Рябцев у етері «Київ-24» дав прогноз на зимовий період, коли температура повітря впаде до нуля та нижче. Якщо казати про прогнози, ніхто не обіцяв, що не будуть вимикати електричну енергію. Точніше, що взимку будуть усі з електричною енергією. Навпаки, і мої колеги, і я неодноразово казали, що взимку, коли температура буде нижче нуля, у нас будуть 3-4 черги одночасно задіяні вимкнень. Тому ніхто не казав, що буде баланс між генерацією і споживанням, навіть якщо відновлять все, що можна відновити, це не більше, аніж 60-70% від зруйнованого. Тому прогноз був і залишається таким, як він є, тобто реалістичним. Ніяких ні песимістичних, ніяких не оптимістичних прогнозів немає. Є один прогноз реалістичний. Він виходить з того, що буде відновлено до початку опалювального сезону не більше 60-70% генерації разом з новозбудованою. Тому 3-4 черги вимкнень одночасно будуть, коли температура нижче нуля, незалежно від того, будуть росіяни бити, не будуть росіяни бити, тому що після кожної серйозної атаки, масованої атаки, коли вимикають, навіть превентивно вимикають енергетики об'єкти, щоб швидше їх відновлювати в разі пошкодження, будуть там 2-3 дні до тижня будуть вимкнення електричної енергії аварійної, а потім все повернеться так до цього самого реалістичного прогнозу, який озвучують всі профільні експерти.
Тим часом поліція встановила особи двох дівчат віком 15 і 16 років, які причетні до підпалу автомобіля, придбаного волонтерами для потреб Збройних сил України. Як повідомив начальник обласної поліції Євген Рогачов, неповнолітні діяли за вказівками так званого куратора, який обіцяв їм винагороду. Оперативники з'ясували, що одна з дівчат отримала пропозицію заробити легкі гроші за підпал автомобілів військових або швидкої допомоги чи поліції. Від хлопця, із яким познайомилася через месенджер, йдеться у повідомленні. Слідчі розслідують кримінальне провадження за частиною 1 статті 114 з поміткою 1 Кримінального кодексу України, перешкоджання закольній діяльності ЗСУ та інших військових формувань в умовах особливого періоду. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на срок до 8 років. До інших тем. Вогнеборці продовжують приборкувати пожежу у Полтавському районі. Так, за повідомленням головного управління ДСНС у Полтавській області, загальна площа пройдена вогнем близько 700 гектарів. На даний час відбувається горіння сухої рослинності та лісової підстилки на площі близько 50 гектарів. Проведено евакуацію 74 громадян із населених пунктів Собківка, Балівка, Дубина, Маньківка, Мар'янівка та Руденківка. Внаслідок пожежі пошкоджено майно людей. Інформація щодо пошкоджених домоволодінь та споруд уточнюється. Наразі ж спостерігається зниження інтенсивності горіння. На місці працюють два оперативних штаба, йдеться у повідомленні вогнеборців. Із важливого, про що встигаємо вам розповісти в рамках новинного випуску. Завтра у Кременчуці попрощаються із військовослужбовцем Миколою Фадієвим. 11:00 – міський палац культури, 12:00 – прощання у Свято-Миколаївському соборі, 13:00 – виїзд до Свіштовського кладовища, прощання у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. У полеглого воїна лишилися мати, дружина та брат. Телекомпанія «Візит» приносить щирі співчуття родині загиблого та усім, хто знав українського героя. У Кременчуці та районі ціни ростуть, а от доходи – ні. Саме на цьому наголошують мешканці міста, які не задоволені збільшенням вартості проїзду на міжміські маршрути. Наша Дар'я Згура спілкувалася з пасажирами та водіями. Детальніше дивіться у наступному сюжеті. Від учора, 17 вересня, за інформацією Кременчуцької районної військової адміністрації, перевізники збільшили на 30% тариф проїзду на більшості міжміських маршрутах Кременчуцького району. Таке рішення обумовлено значним зростанням цін на паливо, запчастини та інші ресурси. Це подорожчання на 30% буде відбуватиметься не на всіх маршрутах одразу, поступово, але слід до цього готуватися. Тож ми пройшлись Кременчуком, аби дізнатися у людей про їхнє ставлення до таких змін. Я просто хочу сказати, з одної сторони, може, це правильно, а з другої – ні. Пенсії у нас дуже маленькі, дитини. Нормально відношусь через те, що в мене відстань десь кілометрів, мабуть, 12. Я плачу за цей маршрут тепер уже 22 гривні. Я вважаю, треба ж якось заробляти людям. Не бажано піднімати, ну. Ну, дійсно, ото єдине щастя, що я пенсіонер і получаю, ну, що можу їздити безплатно. От так. А дітям, звісно. Звичайно, негативно. Наші доходи не збільшились, на жаль. Ціни ростуть, як я думав, ставиться. Радуватися. Я на третій групі інвалід, не працюю і, звісно, вплине на мої кошти. А чи будете далі їздити? А як же, пішком ходити не можу, бо ноги болять. А ось водії міжміських маршруток, як один зазначають, що зі своєї сторони збільшенню тарифу відверто радіють. Хорошо. А чому? Тому що все подорожало. І запчасті, і горюче, все дорожає. Тільки один проїзд не дорожає. Піднімають ціни за те, що топливо піднімається в ціні. Запчастини теж в ціні все піднімається. Що ж нам, працювати по старим цінам, а ми тоді заради чого будемо працювати? Щоб попрацювати. Оце і все, так, да, щоб попрацювати. Деякі взагалі кажуть, що це наша водійська прихоть. З якого дива? Ми їх не піднімаємо, це керівництво піднімає. Скажімо так, хочете якісно і краще їздити, за це потрібно платити.
Варто зазначити, що крім міжміських маршрутів, з 1 жовтня вартість проїзду може збільшитися й у кременчуцьких тролейбусах. Для цього вже підготовлений проєкт рішення виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. Сьогодні члени бюджетної депутатської комісії зустрілися для обговорення важливих питань для міста. Про що дискутували, знає наша Ірина Скрипачова. Депутати міської ради цікавляться, коли зможуть побачити проєкт бюджету на 2025 рік. З таким запитанням до заступниці міського голови з фінансів Тетяни Ніленко звернувся голова депутатської комісії з питань бюджету та інвестиційної політики Олександр Плескун. За словами Тетяни Ніленко, на зараз зафіксовані лише показники мінімальної заробітної плати та прожиткового мінімуму, які залишаються без змін. Це зазначено у проєкті держбюджету на прийдешній рік, який опубліковано на порталі Верховної Ради. Окрім цього, відома і реверсна дотація, яка, на жаль, з попередньої суми вже збільшилася на 10 мільйонів гривень і складає майже 135 мільйонів. Є загальна тенденція, що ми боїмося, що доходи 25-го року нашої територіальної громади будуть ще менші, ніж у 24-му році. Оскільки військовий збір не повертають, замість 64% надходжень по ДСО планується 60 всього, але офіційно нема, це тільки розмови, що нам буде закладена субвенція на відшкодування різниці в тарифах нашим підприємствам, надавачах послуг по теплозабезпеченню. Все інше у нас відсутні, будь-які показники. Сам проєкт бюджету Кременчуцької громади 2025 депутати зможуть побачити у другій половині листопада, а затвердити його мають до 25 грудня 2024 року. Між іншим, з порядку денного засідання комісії затвердили виділення декількох мільйонів гривень із стабілізаційного фонду на оплату комунальних послуг за спожите тепло автозаводської райадміністрації, деяким закладам освіти та садочкам. Декілька мільйонів гривень виділили на галузь охорони здоров'я в частині ремонту лікарні Кременчуцька та перинатального центру номер 2. Готується міська влада і до Дня міста. 69 тисяч гривень затвердили на придбання значків та подяк від міського голови. Учора, 17 вересня, у різних куточках України гучно звучала назва міста, яке поки в окупації – міста Бердянськ. А все тому, що саме 17 вересня у Бердянську відзначають День міста. Кременчук не лишився осторонь, адже курортна перлина, що на узбережжі Азовського моря, є нашим містом-побратимом. Наші журналісти побували на символічній акції, присвяченій Бердянську. Символічна алея солідарності з Бердянськом, яка знаходиться у Кременчуці у сквері Поштовому, що біля Площі Перемоги, вкотре збирає вимушених переселенців з Бердянська, активістів, пересічних містян. А все тому, що місто-побратим має привід для свята. І хоч поки сам Бердянськ у окупації, у різних містах України нагадують мешканцям Бердянська, що чекають часів, коли місто, що на узбережжі Азовського моря, повернеться під контроль України. Це місто вже третій рік в окупації. І, звичайно, вже традиційно ми збираємося тут, щоб солідарність проявити з нашим містом-побратимом. Ми вже багато років, майже 20 років міста-побратими. Учасники акції певні, в окупованому місті почують гучний голос підтримки. Як на початку окупації Бердянська в Україні чули голос спротиву. З голосів людей, які в Бердянську, ми знаємо, який там шалений супротив цієї окупації. І таким чином ми проявляємо свій такий промінь підтримки, що ми з ними. І нехай російська окупація нас не роз'єднує. Ми разом. Свій внесок у символізм співдружності міст-побратимів зробили і кременчуцькі філателісти, випустивши конверти з зображенням Кременчука та Бердянська, а ще відповідний значок. Тільки що погасили сьогоднішнім числом, так що це пішло в історію. Крім того, в нас є такі ще фалеристи роблять такий знак Кременчук, Бердянськ, побратимі. Бердянськ – це Україна, кажуть учасники акції солідарності. Все решта – лише питання часу.
Як не потрапити на гачок до шахраїв, як вберегти своє життя у темну пору доби. Про це і не тільки для людей з інвалідністю та вимушених переселенців. Днями розповідали поліціянти. Захід організували члени ГУ «На крилах надії України». Як пройшов тренінг за участі патрульних поліцейських, бачили наші журналісти. Як захистити себе та своїх близьких від шахраїв? Куди телефонувати у разі надзвичайних ситуацій? І як пішоходу засвітити себе у темряві? Все це розповіли представники патрульної поліції на чолі з молодшим лейтенантом Євгенією Кривошапко. То найчастіше шахраї телефонують і кажуть: «Доброго дня, я тра-та-та-та-та, дуже швидко назови прізвище, ім'я по батькові, з якого банку. Можу вам зателефонувати: доброго дня, Приватбанк, а в мене карточка не Приватбанка. Ой, ну пробачте, да, а потім там через два дня буде телефонувати: я з Ощадбанку, так ви в мене Ощадбанку, ти ж тільки мені телефонував, о, ну я забув». Захід організували для членів громадської організації людей з інвалідністю та вимушених переселенців. Поговорили і про безпечне пересування містом в темну пору доби. Скоро у нас вже буде рано темніти, да, темно буде, і ви як пішоходи, може хтось їздить на велосипедах, може хтось ще за кермом їздить, ви всі учасники дорожнього руху, і тому вам треба бути в безпеці. Да? Переходимо дорогу де? По пішохідному переходу, обов'язково. Кожен учасник заходу отримав у подарунок світловідбивні жилетки. За словами людей, захід видався корисним та інформативним. А почута інформація може допомогти вберегти себе, своє здоров'я та навіть життя. Тепер буду знати, що ми захищені, що є куди звернути, якщо попадеться таке шахрайство. Якщо я є користувачем різних соцмереж, дивлюсь новини, то ця інформація у всіх на слуху, але така інформація, вона дуже корисна, і вона, такі випадки з нами трапляються кожного дня, тому треба бути на чеку, як то кажуть. В наш час важливим є вміння дбати про свою безпеку, тож учасники заходу резюмують – отримали плюс одну корисну навичку. Вже після заходу до громадської організації завітав військовослужбовець 114-ї бригади територіальної оборони Георгій Поляков, аби подякувати за системну допомогу війську. У свою чергу члени організації передали захиснику цього разу розкладачку від юних друзів із Німеччини. Анна, Софія та Крістіан відкладають кишенькові кошти та купують на них необхідне для українських захисників. Запити у військових є завжди, тож долучитися може кожен, кажуть у громадській організації. Ми вдячні всім жителям Кременчуга, хто також участвує в допомозі. Наша бригада первоначально, я служив в 71-й бригаді, вона формувалася в Кременчузі. Зараз по обмеженням медичним перевівся в тероборону 114-ї бригади. Марина Вікторовна продовжує нам допомагати. Так що ми дуже їй вдячні. А ми, в свою чергу, дуже дякуємо 114-й бригаді, а особливо Полякову Георгію, за те, що вони боронять нашу землю, що ми з вами спокійно спали ночі. І сьогодні ми передаємо це з Германії. Віктор з його дітками зібрали посилку і передають палатки, так? Ні, розкладушку. А, розкладушку. Такою була остання інформація нашого новинного випуску. Далі традиційно кілька слів про синоптичні реалії найближчого четверга у нашому місті. Завтра у Кременчуці має бути хмарно з проясненнями. Опадів синоптики не прогнозують. На термометрі від плюс 15 градусів мінімально до 23 із позначкою плюс максимально. Вітер східний до 6 метрів на секунду. Не стишуйте своєї допомоги українським захисникам, які попри погоду, життєві обставини боронять наш спокій на найгарячіших рубежах нашої країни. Підписуйтеся на соцмережі телеканалу «Візит». Зустрінемось у цій студії завтра. Бережіть себе!